Те, що в Косарі всього літа багато роботи, бачить кожен. Дощова погода сприяє зростанню різнотрав'я і його приборкання – справа без упину. Ця бригада сьогодні займається обкошуванням трави навколо кладовища в селі Котлине. Першотравневому старостаті Покровської громади один погост. І комунальники допомагають утримувати його в порядку. Кладовище діюче, воно на старостаті в нас одне. Два рази на рік ми проводимо на наших кладовищах капітальну уборку. Влітку і взимку обкошуємо траву, чистимо сніг. Викошену траву одразу вивозять на полігон. Її та інше сміття, що збирається після прибирання кладовища, комунальниками та громадянами екскаватором вантажать у сміттєвоз. Існує графік, за яким виконують прибирання кладовищ. Центральне Покровське прибирають частіше за інших, бо воно найбільше. Всі інші – за встановленим графіком. Такий великий об'єм робіт виконують працівники двох покровських комунальних підприємств. Задіяна техніка комунального підприємства БКП. Ми робимо всі ці роботи згідно плану, об'їжджаємо всю громаду і наводимо лад на кладовищах. Роботи проводились частіше на великих, ані на маленьких сільських, до яких руки не доходили. На кладовищі в Котлиному прибирають сміття, що лежало тут не один місяць. І так, обіцяють, буде на кожному з 56 погостів громади. Ви бачите техніку, яка виконує зачистку, погрузку, вивоз сміття. Це наша комунальна техніка. Ми без залучення виконуємо роботу, без залучення підрядних організацій, тому що ми економимо кошти і ми розуміємо, що бюджет громади, він замалий сьогодні. Ставлять завдання до кінця літа навести лад на всіх кладовищах громади, а потім підтримувати лад на них та територіях поруч.